12 років за ґратами, такий строк присудили так званим дніпропетровським терористам, які 12-го року влаштували серію вибухів на центральному проспекті міста. Та вже цієї осені двоє засуджених можуть вийти на волю за законом Савченко, бо вже відсиділи 6 років. Напередодні суд визнав їх винними в скоєнні терактів не лише в Дніпрі, а й Харкові та Запоріжжі. Свою провину вони визнали, нагадаємо, напередодні Єврочемпіонату з футболу в Дніпрі. На зупинках один за одним пролунали вибухи. Тоді поранені дістали кілька десятків людей. Від іншого вибуху також у Дніпрі загинув випадковий перехожий. Представники засуджених вирок не оскаржуватимуть. Прокуратура ще вагається і каже, жодної політики в цих підривах не було. Безапеляційно, безоговорочно вважаємо вину, зібраними доказательствами, доказаною. Совершенно доказанным является это корыстный мотив. Им не хватало денег для обычной повседневной жизни, поэтому они решили обогатиться.